Всем привет! Сегодня 1 сентября. Поздравляю всех! И я дуже рада, что учусь на дистанционном обучении. Что можно в любой час просунутися и делать. Я сейчас покажу, какие у меня сегодня уроки. У меня сегодня информатика и история Украины. Это уже у меня новый урок, что я в 5 классе. Завтра буде українська література, англійська мова, післязавтра такий урок, післязавтра такий, а в суботу у мене нічого. Так далі. І отут у мене скоро буде і вторник, і нічого. Що сьогодні таке, потім таке. Отаке. Хочете покажу, як виглядять мої уроки? Заходимо в інформатику. От урок. Включаю його. І дивлюся. А ну покажи, що какой-то новий формат. Да. Да? Інформатика. Класно. Доброго дня. Я учитель. Нова учителька у мене. Отут додаткові матеріали. А в прошлом году інформатику друга учениця вела? Да. Отут, коли я це досмотрела, додаткові матеріали, і я беру і смотрю їх, щоб хорошо здати. І ото завдання. Сьогодні у мене тренувальне і тестове ДЗ. Тренувальне я роблю отак, це третє. Захочу в тренувальне. І отут я роблю всякі завдання. Потім я завершити тест. От завершити тест. Тут ви не відповіли на питання. Отут я не відповіла, що я просто вам показую. Отут так, завершити тест і ні. Я нажимаю ні. Все, виходимо. Цей тест можна переділювати, але він на оцінку не впливає. А отут тест ВДЗ. Отаке тест ВДЗ. Отут воно таке ж саме, тільки сложніше. Стріть, яке длинне. У мене такого ніколи не було. І от завершити тест так же саме. А у мене в 4 класі було тестове ДЗ. За це тестове домашнє здання вже ставиться оцінка. Ну і от у мене така... Учебники, покажи, от підручники. От підручники. Да, а ну прокрути чуть-чуть вверх. Да, от здесь от рекомендований учебник есть. Мы вот копируем этот рекомендованный учебник и страницы указаны. Читаем в гугле учебник, да? Да. Вот так вот выглядит урок. И главное в уроке, это самое главное, которое мы должны запомнить в уроке этом. Вот, например, информатика – это наука, которая выучает структуру. Ну, в общем, как будто бы правила, да, на уроке. Саме головніше, що розказували нам. Тут додатковий. І отак ми проводимо уроки, так. Альтернатива. Класні. Може, коли захочеш просунатися, і все. Всім пока. Ви були на каналі. Я Лера. Всім пока-пока. Пока. Життя пов'язане з повідомленням. Ми отримуємо повідомлення, коли спілкуємось з іншими людьми. Слухаємо радіо, дивимося телевізор, розмовляємо по телефону. Ми зберігаємо по... І якраз урок може длитися і 9 минут, і 20. А може некоторе пізніше, але у мене зараз 9. Повідомлення, коли записуємо в щоденник домашні... Ставте лайки і підписуйтесь на канал.